З вогнепальним пораненням голови жителя села Зелена доправили в край важкому стані до реанімаційного відділення Надвірнянської ЦРЛ. Постраждалий знаходиться в комі, лікарі не дають жодних прогнозів. На даний момент його стан крайньо тяжкий. Він вчора був проконсультований обласним нейрохірургом. Вирішена тактика подальшого ведення такого хворого. Поки що втішних результатів на даний момент немає. Так, це вогнепальне поранення в ділянку лобної долі, проникаючи з пошкодженням головного мозку, що й зумовило важкий стан. За словами правоохоронців, молодий чоловік, ймовірно, заготовляв у лісі дрова, як той час інший полював на дику козулю. Не побачивши в лісі людини, чоловік з рушницею вистрілив та не в козулю, а в голову односельчанина. Він пішов в ліс, сутеніло, він пішов в ліс, чи дрова рубав, чи заготовлював щось. Другий, який проживав недалеко, рубав біля хати дрова, побачив дику козу, яка йшла дорогою. Він взяв рушницю, незареєстровану легкоствольну мисливську рушницю, і вирішив полювати. Коли він піднявся, захотів бійти з другого боку. Коли піднімався вверх, побачив, що щось біліло, а в цього були штани з такими білими вставками. Він подумав, що коза прицілився вистріл. Коли підійшов, побачив, що це людина. Повернувся додому, залишив рушницю, патрони і пішов в ліс. Вчора вечір він був затриманий. Зараз затриманий перебуває у райвідділі міліції. Івана Осташук, Іван Сем'янів, новини телеканал «Рай».